И снова скандал вокруг львовского мусора. Депутаты горсовета подозревают мэра Андрея Садового в отмывании денег во время вывезения отходов. Почему возникла такая версия, выясняли мои коллеги. Отчет о затратах на услуги по вывезению мусора от мэра Андрея Садового и коммунального предприятия «Львовспецкоммунтранс» потребовал депутат горсовета Игорь Телишевский. По его данным, на это из городского бюджета ушло более 200 миллионов гривен. Заявляет, часть средств попросту украдены. Фуры, которые могут вывезти, например, 20 тонн, а вывозят 10, а им оплачивают за 20. Это просто крадут деньги, міські деньги. И все машины, которые вывозили, чи в Східну Україну, чи десь поблизу вывозили на полигоны, не звали. Просто не могли вывозить просто по ветре. Подозрения в растрате средств небезосновательны. В конце июня мэрия передала полномочия по вывезению мусора из Львова областной администрации. Сумма, уплаченная за услуги, оказалась значительно меньше, чем платил горсовет. Протягом місяця, липня місяця ми заплатили перевізникам 12 мільйонів гривень компенсації за вивезення твердих побутових відходів, що майже в два рази менше, ніж було заплачено міською радою за такі аналогічні періоди. Чиновники обласної госадміністрації ввели контроль. Всі фури тепер взвешують і перевіряють, що іменно внутрі. А бувші депутати горсовета розповідають, на мусорі завжди заробляли немалі гроші. На львівському смітті протягом останніх 12 років безбожно крали. Дописуючи практично кожного дня вдвічі більші суми на вивіз сміття. Ніхто ж не може перевірити, скільки в день вивозиться сміття. На запрос Ігоря Телішевського мер Андрій Садовий должен відповісти в течение 30 днів. От тільки в те, що це буде детальний отчет, а не банальна відписка, депутати горсовета не вірять. Сам Садовий так прокоментував ситуацію. То, що деякі політики на мене бочку котять, так котили, котять і будуть котить. Бог им нехай допомагає. Будем за них молиться. У правоохранителей вопросов градоначальнику пока нет, но областная прокуратура сейчас расследует уголовное производство в отношении одного из перевозчиков, сотрудничавшего с горсоветом. Даниил Снисар, Виктория Долик, Юрий Голубинко. Подробности, телеканал Интер, Львов.